Росія повинна припинити свою агресивну війну, вивести усі свої війська з території України, включно з Кримом, та компенсувати Україні завдані нею збитки, які, за інформацією Світового банку, становлять майже 500 мільярдів доларів. Про це йдеться в комюніке країн Великої Сімки після саміту в Італії. Рановато говорити об відкритті, ну, дійсно, цілого направлення, да, сумського направлення. Також лідери Великої Сімки наголосили, що російські суверенні активи в їхніх юрисдикціях залишатимуться замороженими. Неправильно, коли Росія вирішує, чи буде і коли платитиме за збитки, завдані Україні. Зобов'язання Росії згідно з міжнародним правом щодо сплати завданої неї шкоди зрозумілі. І тому ми продовжуємо розглядати всі можливі правові шляхи, за допомогою яких Росія змушена буде виконати ці зобов'язання, йдеться в заяві. Ми, як і раніше, сповнені рішучості розвіяти будь-яке хворобливе уявлення про те, що час на боці Росії, і що руйнування української інфраструктури та засобів до існування не матиме жодних наслідків для Росії, або що Росія може перемогти, спричинивши економічний занепад України. Цього не буде ніколи, йдеться в комюніке. Лідери групи Семи підтвердили непорушну підтримку України так довго, скільки буде потрібно. Про це йдеться у фінальному документі за результатами саміту в Італії. Лідери заявили про свою рішучість продовжувати надавати військову, бюджетну, гуманітарну підтримку Україні, як і допомогу із відбудовою. Росія, йдеться в заяві, мусить завершити свою нелегальну війну і заплатити за шкоду, якої вона завдала Україні. Більше про результати саміту групи Семи для України і також деталі і значення двосторонньої безпекової угоди між Сполученими Штатами та Україною. Поговоримо із моїми колегами Богданом Цюпином, яким працює на саміті в Італії, і Марією Ляновською, яка досліджувала тему у Вашингтоні. Колеги, вітаю. Вітання. Богдане, спільне комюніке за підсумками саміту групи Семи – це документ, який визначає головні пріоритети та порядок денний цього форуму на наступний рік. Яку підтримку Україні декларують лідери групи Семи? Розкажи детальніше про це. Юлія, власне, те, що ти сказала, оголошуючи, власне, про узгодження цієї декларації, загалом окреслює головний зміст, так? Тобто непохитна підтримка, стільки, скільки це буде потрібно, так довго, як це буде потрібно. Також наголошення на тому, що мир повинен бути справедливий, про те, що руйнування, які Росія завдала Україні, вже обчислюється мало не на пів трильйона доларів, і що Росія повинна відшкодувати, заплатити за те, що було знищене. Окремо я бачив там параграф про підтримку свободи судноплавства у Чорному морі тощо. Тобто, на загал, це передбачувані речі. Знову ж таки, це також передбачувано. Ми знаємо, що позиція міжнародних лідерів, партнерів України зберігається такою, якою вона від самого початку була. І, власне, в цьому і є перевага. Я б сказав, що одним з цікавих моментів у декларації Сімки, яка впала в око, яка пов'язана з Україною, але не зовсім є українською, це наголошування на тому, які проблеми створює Китай, чи, як там сказано, юридичні особи, чи сили у Китаї, які допомагають Росії вести війну. Я б сказав, що це дуже жорстке застереження щодо Китаю, майже таке саме жорстке, як щодо Ірану. І те, що міжнародні партнери намагаються покласти край цій фактичній підтримці воєнної машини Росії з боку Китаю, завдяки торгівлі, зокрема, і промисловій підтримці, я б сказав, що це особливо, можливо, падає в око зараз, принаймні, угу, перші години після схвалення декларації. Богдане, чи можна загалом назвати цей саміт вдалим для України? Юлію, це оцінки, правда? Ми, журналісти, ми передбачаємося, що ми подаємо лише факти, не оцінюючи їх вдалість чи невдалість. Але наведемо факти. Український президент сказав, що угоди, підписані зі Сполученими Штатами і з Японією про співпрацю у галузі безпеки, є історичними. Те, що країни Сімки нарешті узгодили спосіб використання заморожених російських коштів для допомоги Україні, можливо, є ще більш надзвичайним, тому що про це мова йшла фактично вже роки. Нарешті є конкретний механізм, як це можна робити,
якщо Україна справді до кінця цього року отримає 50 мільярдів доларів, то це буде цікавий перший крок у цьому напрямку. Ось Богдан щойно згадав про, власне, ті результати цього саміту для України, згадав безпекові угоди. Марія, ти ретельно вивчила текст двосторонньої угоди про безпекову співпрацю між Україною та США. Що у ній передбачено, а чого у ній бракує? Серед загальних моментів ця угода з цією угодою Сполучені Штати визнають, що безпека України є ключем до безпеки усього євроатлантичного регіону. І серед загальних положень там передбачено, що там йдеться про досягнення справедливого та сталого миру для України в межах її історично визнаних міжнародних кордонів, міжнародною спільнотою кордонів. Йдеться про важливість притягнути Росію до відповідальності. Сполучені Штати також закликають повернути усіх незаконно депортованих дітей і цивільних, яких Росія незаконно забрала з України і продовжує утримати. Крім цього, договір посилює співпрацю між країнами в сферах безпеки, оборони та економіки. І загалом це дуже цікавий момент, тому що політика Сполучених Штатів полягає в тому, що вони хочуть допомогти Україні надати певні ресурси для того, щоб Україна розбудувала власний військово-промисловий комплекс і несла більшу частину тягара своїх військових потреб. Так само і з економікою. Сполучені Штати хочуть допомогти відновити економіку, залучити інвестиції для того, щоб Україна далі сама несла більший фінансовий тягар цієї війни. Натомість Україна зобов'язується довести до кінця певні реформи, ну і також звітувати про надану Сполученими Штатами допомогу. Ми також спілкувалися із дослідником Центру аналізу європейської політики Ніко Ланге, і ось що він вважає ключовим у цьому договорі. Я вважаю дуже значущим те, що передбачається угода, особливо коли йдеться про співпрацю з розвідкою США. Це, як на мене, ключ до опору і успіху українців. Крім того, це багаторічна угода, яка встановлює засади. Вона допоможе, наприклад, американським компаніям відчути, що інвестувати в Україну безпечно, що можна працювати разом з українськими компаніями, створювати спільні підприємства. І це однозначно піде на користь українському збройному промисловому сектору. Також у договорі йдеться про навчання у США. І було дуже важливо, що після 2014 року США, Канада, Великобританія та інші були готові навчати Збройні Сили України. Тому продовжувати цю співпрацю теж дуже цінно. Крім цього, ця угода передбачає певні кроки на випадок повторної агресії Росії і закріплює, що майбутнє України в НАТО. Однак це дуже така загальна теза, як сказав нам колишній посол Сполучених Штатів у НАТО, таким загальним заявам без підкріплення конкретними кроками вже немає віри. Найважливіший недолік цієї угоди в тому, що вона не передбачає жодної суми конкретної фінансування, як це передбачено в угодах з іншими країнами, такими як Сполучене Королівство, Німеччина чи Японія. І натомість в договорі передбачено, що покриття витрат щодо всіх цих намірів, які проголосили Сполучені Штати у цій угоді, воно буде робитися через запити до Конгресу.